Про корупцію та те, як очистити владу. Сьогодні у Харкові з візитом очільник Одещини Михайло Саакашвілі. У першій половині дня він зустрівся з пресою. Михайло Саакашвілі одразу ж анонсує антикорупційний форум. Харків – третє після Києва та Одеси місто, де 18 січня має відбутися цей захід. І саме з Харкова, на думку голови Одеської облдержадміністрації, в Україні повинні розпочати зміни. На цьому форумі його учасники визначать, за словами очільника Одеської області, стратегію і тактику громадського руху за очищення влади, куди увійдуть як представники різних політичних партій, так і позапартійні. Основна мета цього руху, говорить Саакашвілі, повне оновлення політичної системи України. Ми вважаємо всі, що політична система України застряла, зараз ми знаходимося в стагнації. На нас намагаються нав'язати нові правила ігри, по яким практично найближчим оказується общество. И обществу просто время от времени сообщают, вот мы приняли то или такое решение, мы там за вас решили, мы за вас определились, мы за вашей спиной договорились, мы за вашей спиной очередной раз поделили Украину. Політичний клас України, вважає голова Одеської облдержадміністрації, практично не змінювався з часів Кучми. Тому головний принцип нового громадського руху – знайти якомога більше нових людей, які утворять новий український політикум. Бо з українським суспільством, як висловився Саакашвілі, грають у наперстки. Реформи пробуксовують. Ми повинні заставити заробити все. Тому що нам говорили, от ми говорили от останні місяці, початку було перше постмайданське правительство, от зараз почнеться. Потом было второе постмайдановское правительство. Все говорили, вот сейчас вы увидите, не все, по крайней мере, я говорил в том числе, вот увидите, после выборов начнутся фундаментальные серьезные реформы. Нам сейчас говорят, может быть, в марте-апреле что-то начнется. Так вот, с нами играют наперстки. Давайте действовать. Не будете действовать вы, будем действовать мы общество, все политические партии, все классы, все люди. Ще одна проблема – українське законодавство. Більшість законів та рішень, за словами Саакашвілі, ухвалюють заради чиїхось інтересів. Всі закони, все зроблено так, щоб нічого не було зроблено для людей, і дуже багато було зроблено для себе. Однозначно, ми постійно з цим зіткнулися. Я не знаю, яким образом, але це вища наука, щоб щось хороше зробити в Україні, треба, щоб 9-10 должностних лиц або там, ведом что-то вместе захотелось, что практически чего никогда не происходит, по моему опыту. Только вещи начинают происходить в одном случае, когда у кого-то есть конкретный коррупционный интерес. Если нет какого-то интереса, вот ты хочешь дорогу построить хорошую. Если нет дорожной компании, которая хочет на это украсть 50%, дорогу не построишь. Суддівський корпус потрібно оновлювати, і цей процес потрібен відбуватись постійно, оскільки існує ризик, що судді ставатимуть корупціонерами, вважає Саакашвілі. Крім того, потрібно вести електронні декларації, і відповідне законодавство в Україні має запрацювати. Зароблене чиновниками незаконним шляхом і відповідний шлях вже пройшла Грузія, повинно вилучатись. Коли я був на фронті, і коли я бачу, що елементарних там просто бытових умов немає для наших ребят в ліндажах. Вообще, просто нормальные туалеты не устроили. Невозможно нормально помыться нашим офицерам и солдатам. Так надо вот эти дома генералов конфисковать, продать и сделать хотя бы туалеты на фронте. Політичний клас не повинен бути найбагатшою частиною українського суспільства. У Європі, куди ми рухаємось, політики не мешкають у розкішних маєтках, наголосив Саакашвілі. У другій половині дня очільник Одеської області став гостем програми «Персона» на каналі Р1. Дивіться її сьогодні о 20:05 на каналі Р1. Депутати Харківської міської ради зібралися на позачергову сесію для того, щоб внести зміни до бюджету міста. Для Харкова передбачена освітня субвенція у сумі 880 мільйонів гривень та медична субвенція – 950 мільйонів та низка інших субвенцій з державного бюджету. Крім того, з міської скарбниці цього року виділені додаткові кошти на харчування дітей в школах. В Харкові пропонується зберегти
Бесплатное питание для учащихся первых-четвертых классов в школах и увеличить стоимость питания одного учащегося в день с 7 до 9 гривен. На указанные цели предполагается направить 65,4 миллионов гривен собственных доходов бюджета города. Крім того, на сесії ухвалили рішення, що харків'яни, учасники бойових дій в зоні АТО, зможуть отримати матеріальну допомогу до Дня захисника України. Зміни були внесені до кошторису витрат на виконання програми сприяння безпечній життєдіяльності у сфері соціального захисту населення. Згідно з програмою, одноразову грошову допомогу до Дня захисника України за особистим зверненням можуть отримати учасники бойових дій в зоні АТО, інваліди війни з числа учасників бойових дій у зоні АТО та члени сімей загиблого учасника. Для цього їм потрібно буде написати заяву на ім'я міського голови. Заступник міського голови Світлана Горбунова-Рубан повідомила, що для отримання матеріальної допомоги на дороге лікування учасники АТО можуть звернутися до міської ради на правах звичайних громадян. На ці цілі у бюджеті міста передбачено 1,5 мільйона гривень. На сесії також прозвучала інформація щодо епідеміологічної ситуації в Харкові. За словами заступниці очільника міста Світлани Горбунової-Рубан, епідемії грипу в Харкові поки немає. Епідпорог – це 27,5 на 10 тисяч населення. У нас на сьогоднішній день 10,54 на 10 тисяч населення. Середній за останні роки порог – епідпорог – це 10,04. Тобто ми знаходимося в пределах того кількості простудних заболівань, яка завжди на прошедшій неділі. Із 6 200 визовів, 1220 – це визови, зв'язані з підйомом температури і симптомами простудного заболівання. 147 чоловік було госпіталізовано, із них 95 дітей. Підтверджений діагноз грипу у 29 чоловік. О яких смертях ви говорите? У нас 2 летальних случая, зв'язаних з пневмоніями, як з осложненнями простудного заболівання. Ніяких масових смертей в місті Харкові немає. Это все отслеживается и лабораторным путем подтверждается диагноз, есть грипп или нет гриппа, или это просто острая респираторная инфекция. СБУ в ході спецоперації припинило діяльність транснаціонального організованого угрупування, яке організувало канал нелегальної міграції. Організатори каналу переправляли вихідців із країн Азії до ЄС транзитом через територію України. Перші факти оформлення мігрантами фальшивих українських закордонних паспортів співробітники спецслужби зафіксували в Харківській області. У пакет послуг входило також отримання за підробленими документами в'їзних віз до країн ЄС. Вартість приправлення становила 3 тисячі євро за мігранта. До організованого злочинного угрупування, яке діло на території декількох областей, причетні співробітники територіальних підрозділів Державної міграційної служби та військовослужбовці окремих загонів Державної прикордонної служби. Співробітники СБУ провели більше 20 обшуків в офісних приміщеннях турагентств, бюро приватних підприємств, задіяних в каналі нелегальної міграції. Обшуки пройшли за місцем проживання учасників угрупування на території Запорізької, Харківської, Чернівецької областей та у Києві, а також територіальному підрозділі міграційної служби в Запорізькій області. Правоохоронці вилучили бланки паспортів громадянина України. Реальні бланки, фіктивні довідки про працевлаштування, численні підробні печатки та штампи органів державної влади. Затримано 6 учасників організованого угрупування. Вирішується питання про оголошення затриманим про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а також ряду посадових злочинів.